Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Вітаємо, доброго ранку, пане Ігорю. Вітаю, ранок не зовсім добрий, але ж ми прагнемо того, щоб ситуація покращилась, і наші сили протиповітряної оборони, а тепер вже протиракетної оборони роблять все, щоб все відбулося. Пане Ігорі, ми так само з Максимом сказали, що хотіли б називати ранок недобрий, але ж ворог того і домагається. Тому тримаємо стрій і все одно одне одного вітаємо з добрим ранком. Про F-16. Вони є різних модифікацій. Україні потрібні саме сучасні літаки, тому що для них є устаткування, для них можна знайти обладнання і комплектуючі. Чи є варіанти і альтернативи? Чи ні? Тільки F-16 останньої модифікації дадуть нам перевагу в небі? Ну, безумовно, чим більш сучасні літаки, тим більше у них можливості для застосування, для знищення повітряних цілей, для нанесення ударів по наземним рухомим стаціонарним цілям. Це зрозуміло. Але треба також розуміти і те, що найбільш розповсюджені, скажімо, не самі останні модифікації, вони теж ефективні. Ну і засвоєння літаків від, я це можу сказати як професор по навчанню по будь-якої техніки, він проходить від менш складної до більш складної. Які самі модифікації не відкриваються, ця інформація закрита, але так чи інакше нам принципово важливо те, що вони будуть з'являтися. З точки зору модифікації це буде не нижче середнього рівня, і вони будуть давати можливість використовувати цей, ну, відносно легкий з одним двигуном, але універсальний літак, літак покоління 4+, як платформа повітряна для застосування сучасної натівської високоточної зброї і його застосування в якості винищуюча, підсилюючої можливості протиповітряної оборони, саме протиповітряної, протибалістичних ракет він не застосовується. І також, як враховуючи його універсальність, застосування як штурмовик, який ефективно з тією зброєю, я це підкреслюю, тут важлива сучасна авіаційна зброя, яка буде придаватися літаку, діяти по наземним цілям. Зрозуміло, що такої якості, такі нові спроможності нам вже потрібні зараз для того, щоб завершити стратегічну оборонну операцію на сході нашої країни. Це буде означати остаточне зупинення просування ворога підрозділів частин на тактичну глибину, знищення зової сили, озброєння техніки противника і вимусити його перейти до оборони. А ще більше нам потрібні такі спроможності під час проведення наступальних і контрнаступальних операцій, підготовка до яких фактично завершується. Тому навчання фактично почалося пілотів, це дуже важливо. Дозвіл, тобто їх три дозвіли, ці американські, другий дозвіл відносно реекспорту, тобто надання іншими країнами цих літаків в Україні теж є від Сполучених Штатів. Тепер залишається безпосередньо дозвіл Сполучених Штатів для того, щоб надавати свою таку техніку, яких тисячі цих літаків. Але нам потрібен початок. Пане Ігорю, чи правильно ми розуміємо, що F-16, власне, будуть працювати, ну, як зараз ми чуємо про російські літаки, бомбардувальники, які виходять там на якусь зону пуску, тобто вони будуть працювати здалеку, вони не будуть приймати участі у повітряних боях, тому що, ну, по-перше, у нас їх навіть ще не отриманих літаків F-16, ну, мало, ми не говоримо про 3-4 ескадрилії, ми говоримо хоча б для початку про одну ескадрилію, але навіть ці літаки збиваються, правильно? Тобто ми не будемо їх використовувати аж так активно, щоб прям повітряний бій або підіймати їх для того, щоб відпрацьовувати по дронам типу «Шахет». Тому що навіть літаки «Стелси» збивали, якщо ми пригадаємо, і в військову операцію НАТО в Югославії в 99-му році був «Стелс» збитий такий тоді.
Ну, відповідні можливості з точки зору невиявлення є і у цього літака. У нього невелика поверхня відбиття енергії різних зенітно-ракетних локаційних, наприклад, в порівнянні з МІГ-29, тобто значно менше, його важче виявити, цей літак. Але по кількості я погоджуюсь з вами, що буде застосування, тобто він може застосовувати і застосовується в локальних війнах, досвід такий є по світу, як для знищення аеродинамічних цілей, тобто літаків, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні літальні апарати. Безумовно, це залежить від їх кількості, і треба враховувати, що літак же це як засіб застосування цієї авіаційної зброї, і він потребує аеродромного технічного забезпечення, тобто готуються не тільки пілоти для цих літаків, і причому застосування по програмах як винищувача, так і штурмовика, але одночасно готується і інженерно-технічний склад, аеродромна система, і треба мати на увазі, це частка наших аеродромів є розбита війною, зрозуміло, і використовуються будь-які можливості по всій країні, і в подальшому, як зараз вже для літаків, яких у нас є, радянського парку, але вони діють, наші пілоти застосовують ці літаки в майбутньому до F-16, які повинні надійти, ну, десь до осені, маємо надію, скажімо. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що долучилися до нашого ефіру. І Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на зв'язку.